У ці хвилини в Офісі президента України Володимир Зеленський і держсекретар США Майк Помпео проводять спільний брифінг для представників ЗМІ. Американський урядовець в Києві від учора. Його візит до України пов'язаний з питаннями європейської безпеки і стратегічного партнерства між державами. Після Києва Майк Помпео вирушить до Мінська на зустріч з Олександром Лукашенком. Пізніше відвідає Узбекистан та Казахстан.